Солдати шикуються на плацу і здалеку виглядають своїх близьких. До завершення служби лишилися лічені години. Бійцям не терпиться зняти форму та повернутися до мирного життя. Зустрічати Сергія Ковальова прийшла вся родина: мама, жінка, син. Маленький Данило дуже скучив за татом. А ще хлопчик мріяв потримати батьковий автомат. Конечно, безумно скучали, не могли дождаться. Данечка очень сильно скучал по папе. Каждый вечер, где мой папа, когда папа приедет. Сегодня увидел, очень сильно обрадовался. Папу сегодня заберем домой и будем играть. Окрім Сергія, у Тетяни Васильівни ще двоє синів. І всі вони пішли служити. Жінка молиться за те, щоб кожен із них повернувся додому живим. Ждали, молились за нього. Вот. Весною прийшов ще один у мене син, Ковальов Олександр. Тоже был в зоне АТО, в боевых действиях. В марте пришел. А сейчас второго сына дождались. Ні один із ребят у мене не укривався, як прийшли повестки, не прятались. Розпочинається церемонія нагородження. Майже 100 вояків отримують посвідчення учасника бойових дій. Із них 23 військовослужбовця відзначені подяками. Рідні з гордістю чують імена своїх героїв, представлених до нагород. Вони з честю виконували свої обов'язки. У 2014-му полк відремонтував два мости в Слов'янську та Красній Луці, які підірвали сепаратисти. Цьогоріч завданням бійців була охорона важливих транспортних об'єктів. Як зізнаються військові, служба пройшла відносно тихо та спокійно. У нас тихо було. Наверно, найсложніше – це погодні умови, як би зимою, мороз, вітер. Не уклонився як би від мобілізації. Я призивався в третю мобілізацію, як би. І желаю, щоб так кожен поступав. Вояки планують, чим будуть займатися в мирному житті. Більшість із них повернеться до своїх професій – токарі, водії, будівельники. Кажуть, головне, щоб конфлікт на Донбасі закінчився, і їм вже ніколи більше не довелося взути кирзові чоботи та взяти зброю до рук. Андрій, понравилося команда? Ну, не треба, щоб вам нравилося. Це плохі ігрушки. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.